Знаєте, я скажу коротко. Ми всі з вами чекали і сподівалися, що є якась вже нарешті стратегія деокупації Криму, і всі органи, пов'язані з кримським питанням, вони будуть працювати системно. Але, на жаль, ми бачимо у зв'язку з останніми подіями, маю на увазі проблему АТР, оці заяви, які ви зараз зачитали, ми бачимо, що стратегії нема. А якщо вона є, вона не українська. Тому тут я вважаю, ми маємо право на такий вислів, і тому що ми зараз, знаходячись на материку, ми боремося за повернення додому. Всі посадовці, пов'язані з Кримом, вони мешкають в своїх оселях. Вони нас не розуміють взагалі. Для одних це якась там кар'єрна, знаєте, посада, для когось це піар, для когось це там просування по службі. А для нас це повернення, ми нікого не будемо слухати, ми будемо рухатися вперед. Тому я хочу звернутися до цих посадовців, які зараз працюють, можна так сказати, в цьому напрямку. Не позбавляйте нас можливості повернутися домой. Час не на нашу користь. Вже 7 років окупації. Тому я, звертаючись к пану Резнікову і к пану Керневичу, саме кращий вихід з цієї ситуації – піти у відставку. Ви заважаєте працювати. Ваша робота нульова. Тому я вимагаю, і я впевнений, що всі патріоти України підтримують, і кримські татари, і патріоти України нас підтримують. Ідіть у відставку. Ви може і є менеджерами в іншій галузі, які там будуть результати. Працюйте там. Але не заважайте нам повернутися домой.